І нарешті результати фотоконкурсу. Поки не розтанув лютневий сніг, ми закликали всіх вас надсилати світлини сніжних і крижаних скульптур, а також фотографії пам'ятників, що їх прикрасила заметіль. Таке змагання «Дев'ятий канал» влаштував спільно із історичним музеєм імені Дмитра Яворницького. Минуло кілька тижнів, за вікном тепер сонячно, отже час оголошувати переможців. Зимову каску замість небезпечної ожеледиці та набридлої сльоти побачили десятки мешканців Дніпра. Серед їхніх світлин ми обрали 5 найкращих. Переможці конкурсу отримують сувеніри від історичного музею імені Яворницького. Гран-прі – це Ольга Левицька. Чому саме їй? Вона дізналася про конкурс, вибрала час і спеціально для конкурсу зліпила відоме обличчя. Це ідол тотемний. Далі, кого ми відзначили, це ще Юлія Рацибарська. Це якраз та серія кам'яних баб, які перетворилися в снігових баб. Чоловік, який сфотографував отого першого манюсінького сніговичка, його псевдонім на Фейсбуку Коста Полторакі. Це наш колега Євген Коптєв, який дуже влучно сфотографував пам'ятник Гоголю і назвав його «Білий ніс». І це приз глядацьких симпатій Таня Кондрашевська, яка зібрала дітей, вони сліпили сніговика, назвали його Олаф. Гран-прі – це буде футболка з фірмовим оздобленням, це пектораль. І далі це будуть чашки, це будуть ручки з символікою Дніпропетровського національного історичного музею, це будуть квитки в музей.